Саме тут, на території Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, з часом височитимуть два будинки для її персоналу. Нині ж поки що кипить робота із закладання фундаменту. Перший у черзі на омріяне житло – полковник Сергій Псьол. На черзі я стою з моменту, коли мене було призначено в місто Хмельницький з 1992 року. На жаль, суттєвих будівництв за цей період не було, тому до сих пір житлова проблема для військовослужбовців академії нашої стоїть досить гостро. Нині на квартирному обліку в загальній черзі перебуває понад 270 родин військовослужбовців академії, з них 27 – учасників бойових дій. Востаннє розподіл житлової площі проводили для прикордонників ще на початку 2000-х. Однак, сподіваються, вже наступного року десятки сімей отримають вимріяні квадратні метри. Практично розпочато будівництво першої секції 96-квартирного житлового будинку, з яких 32 квартири будуть передані прикордонникам на початку 2016 року. Завершено виконання проєкту на будівництво ще одного 96-квартирного житлового будинку на цій же території, який в цьому році буде розпочати за рахунок коштів Державної прикордонної служби України. Прикордонники, які служили у зоні АТО, заселятимуться у будинки першочергово. Ті, хто нещодавно повернувся зі східних кордонів, отримують поки що грамоти і подарунки. Серед них підполковник Олександр Андрушко. Зараз винаймаю житло в місті Хмельницькому. На черзі стою років 7 на цьому. Бажаю отримати також житло, але будемо бачити, як воно буде. У фундамент майбутнього будинку урочисто заклали символічну капсулу часу для нащадків та перші цеглини будівництва. Цим самим ми відкриваємо з вами нову еру розвитку соціально-побутової та лікувально-оздоровчої бази прикордонників на теренах Хмельниччини. Світлана Золота, Володимир Паламар для інформаційного випуску.